Ця відеоінсталяція – певний символ війни в Україні. Краплі маленького фонтану, немов сльози мільйонів українців, тих, які постраждали від дій гітлерівців понад 80 років тому, і які змушені терпіти біль зараз під час повномасштабного вторгнення Росії. На стінах десятки фотографій з воєнним Бахмутом. Виставка на території меморіального комплексу «Бабин Яр» про геноцид у місті-фортеці. 80 років тому і тепер. Ця от така ретроспектива 42-й, 22-й, 23-й, воно досить, знаєте, сильно показує все це для того, щоб у нас були запитання і бажання все це досліджувати і знати. І розуміння, що не можна стерти нашу історію, культуру, нашу ідентичність, як зараз стирають наші будинки. Андрій Дубчак фіксує кадри війни в Україні з 2014-го. Каже, Бахмут – то справжнє пекло на землі. До Бахмута я вважав, що я бачив війну вже. Одна секунда, один вибух. Ближче, далі, ближче, далі. Це фільм жахів. Ну, і коли я їздив вулицями Бахмута, я дійсно не вірив, що навколо мене реальність. Фотограф розповідає, чимало місцевих до останнього не хотіли полишати рідні домівки. Намагалися пристосуватися до життя під цілодобовими обстрілами. Він стоїть, курить на вулиці, позаду нього вибух, він ховається, проходить 3 хвилини, і він знову виходить курити. Люди просто звикали до оточуючої реальності, і чомусь їм здавалося, що ця реальність, вона скрізь така. Чимало мешканців допомагали українським бійцям. Світлана Кравченко працювала у військовому шпиталі. Лікарі працювали як годинник, але ж поранених було дуже багато. Але потрібні було просто руки помити, погодувати, помити підлогу, помити в душі людей, зробити канапки. Світлана розповідає, її бабуся після Другої світової отримала почесне звання «Праведник народів світу» за те, що у 42-му рятувала у Бахмуті єврейських дітей від гітлерівців. Після того, як дідусь Світлани помер від туберкульозу, їхня оселя перетворилася на надійну фортецю для малюків. Німці не заходили, вони ж дуже чистоплотністю відрізнялися. І вони не заходили в наш будинок, і саме тому, що він там був хворий на туберкульоз, можна було там переховувати цих єврейських дітей. У січні 42-го в бахмутських штольнях німецькі нацисти розстріляли сотні євреїв. А рік тому вже російська армія почала рівняти місто з землею, повторюючи та навіть перевершуючи звірства гітлерівської армії. Бути сильнішими, бути відважнішими і не допустити більше на нашій землі такої трагедії, яка була як в часи Другої світової війни і яка повторюється зараз, як наслідок російської агресії. Спогади свідків подій Другої світової, архіви Бахмутського краєзнавчого музею, фотографії сучасного міста-фортеці – все це організатори виставки планують згодом експонувати у державах Європи та США, аби привернути увагу всього світу до того, що зло має одне й те саме обличчя. І за гітлерівської окупації, і під час нинішньої війни. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».